Наскільки вам неприйнятна пропозиція зараз комітету з приводу назви Шептицький? Чи ви, в принципі, взагалі проти перейменування особисто? Як, навіть якщо ви аргументуєте тим, що нема жодних документів, хоча там я була, наприклад, музеї історії релігії в Чорновограді, там, власне, показували указ, яким, на їхню думку, аргументовано, що Кристинополь було перейменовано в Чорноград. Ви можете назвати, який саме це документ був? Указ Президії Верховної Ради Української СРСР про утворення, оце що ви казали, Забузького району в складі Львівської області. І, власне, цим так, нам ми про музеї нього аргументували. Так. Дивіться, якщо ви знаєте, були в Чорнограді, ви знаєте, що є стара частина міста, нова частина міста. Згідно цією логікою, тоді Львів можна перейменовувати, не знаю, на які там, на Замарстинів, на Сихів, ну, на будь-що, розумієте? В зв'язку з тим, що там старі частини приєднували, окремі частини. Там, де був Кристинопіль, зараз стара частина міста, яка доєднана до нової частини, тобто вони з'єднані між собою фактично. А Чорноград будувався за так званою дамбою, де з'являлися будинки в 50-х роках уже, потім будувався проспект Грушевського, вулиця колишнього Леніна, тепер Шевченка, Народний дім, парк, школи, перша, друга, лікарні і так далі. Тобто це точно нова територія будувалася і була назва для того новозбудованого міста, міста Чорноград, обрана. На жаль, документально цього немає, якогось додаткового документу, або тоді такі були порядки, або, я не знаю, можливо, хтось не догледів. Стосовно, ще раз, назви ви спитали, я не буду висловлювати своєї думки з цього приводу, тому що все ж таки це буде досить вагомий вплив, і в мене тут є конфлікт інтересів. Поясню чому. Тому що я казав і буду повторювати, я буду підтримувати, перше, демократичний процес в усьому цьому, і друге, думку більшості громади, якщо цей процес буде організований досить прозоро, технічно, правильно і справедливо. Якщо я буду бачити, що в процесі будуть відбуватися якісь порушення, чи не враховані думки всіх, чи порушення чиїсь права, я про це буду говорити. Тому я згадую момент про технічне голосування через форму, створену іноземними громадськими організаціями з іноземного фінансування. Ну, зараз не в цьому проблема. Проблема в тому, що там голосували люди, які не досягли 18-річного віку, і там голосували люди, які не мають відчуття чи не проживають у Червонограді. Тому це голосування навіть теж не зовсім є правильним. І неважливо, що там навіть більшість проголосувала за місто Червоноград. Воно технічно неправильно організовано. Все-таки закінчу це питання.